До Львова прибули навіть спортсмени зі Східної України, яких останні півроку нечасто можна було побачити на змаганнях у нашому місті. Приїхали із рішучим настроєм. За два дні вже встигли відзначитись рекордом. Мені не вистачило 0,4 очка до встановлення українського рекорду. А по фінальній серії я встановив рекорд України. Я тренувався дуже тяжко, але останні 2-3 дні я відпочивав, тому що я мав підійти до старту дуже свіжим. Декому із гостей так сподобалось у Львові, що він залишився тут для тренувань ще й з весни. Одна спортсменка з Донецької, Сухорукова Вікторія, яка готується до змагань на Олімпійські ігри в Китаї, молодіжний. То вона тут у нас з весни, вона додому не їздить. Павло Коростельов уже здобув собі путівку на чемпіонат світу. На лінії вогню змагатиметься серед дорослих. Снайпер зізнається, дискомфорту серед старших суперників не відчуватиме. Та серед юніорів все ж спокійніше. Тут легше, тут, якщо якийсь такий середній результат, то вже пройдеш фінал, а серед дорослих треба тільки на високому рівні триматися. Кульовики запевняють, досвід дозволяє позбутись хвилювання, тож на чемпіонаті України почувають себе майже як на тренуванні. От вчора я зайняв 5-те місце, 542 очка, вправа МП-6 на 50 метрів, смачив пістолет довільний. І сьогодні 573 попав в фінал. Стрільба на скани вщухатиме до суботи. Загалом на рубіж вийдуть 2 сотні снайперів. Марічка Думач, Роман Миленький. Головні новини Львова.